Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 26 квітня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Курс все ж таки почав розворот наверх. За поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Гадаю, ви пам'ятаєте цю полуволну, коли вона починала ще десь тут. І дійсно курс завершив фазу накопичення і йде наверх. Також, ймовірно, спрацювала і ця стрілка від індикатору Stochastic. Тому я, звісно, сьогодні поставив на продовження зростання курсу. Також тут все доволі прогнозовано на нижньому графіку. Так? Сьогодні курс може вийти з цієї потужної зони, повернутися в цю верхню. І глобальний напрямок, як ви пам'ятаєте, у цього циклу, я вже казав, я бачу на відмітках 40. Ну, поки що треба 30 перетнути. Курс 28,387. Індикатор ковзаних ліній вже налаштований на покупку. Осцилятор нейтраль, але вже більш на покупку налаштований. І загальний індикатор. 6 продають, 9 дивляться збоку і 11 вже купують біткоін. Тобто біткоін сезон, за даними цих індикаторів, продовжується. У інвесторів і трейдерів зростає зацікавленість у першій криптовалюті. Подивимось домінацію. Біткоін вийшов наверх цієї зони. Може вийти далі? Може, звісно, вже виходив. І якщо ми очікуємо на продовження зростання курсу, то, можливо, і домінація буде зростати пропорційно. Ну, логічно, біткоін вийшов наверх свого коридору, звісно, USDT на низ свого. Тобто гроші з USDT перелилися в біткоін. А що діється між біткоїном і альткоїнами? Альткоін сезон так і не розпочавшись, за даними цього індикатору, звісно, лінії так і не перетнулись. Біткоін приблизився і знову пішов вище альткоїнів. Тобто продовжується біткоін сезон. Гадаю, моя думка вам зрозуміла, чому я прогнозую продовження зростання. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться та поділіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.